Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що для нас підготувала погода на вікенд. За даними синоптиків, вихідними з ранку до 7 вечора буде триматися хмарна погода, а також очікується дрібний дощ зі снігом протягом 2 днів. Лише у неділю, у другій половині дня, опади, можливо, припиняться. Температурні показники повітря вночі становитимуть плюс 2, плюс 3 градуси, а вдень піднімуться до 4-6 градусів тепла. Вітер північно-західний 2-5 метрів за секунду, атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. Завтра відзначається День Святого Кирила. Цей візантійський місіонер відомий тим, що разом з братом Мефодієм створив першу слов'янську абатку. За переказами, до Константинополя, де жили брати, приїхали посли від Моравського князя Ростислава з проханням прислати вчителів, які могли б пояснити його підданим віру на їхній рідній мові. Вибір патріарха припав на Кирила і Мефодія.